Україна вже готує нові списки для наступного обміну полоненими. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський під час телефонної розмови із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Глава держави, однак, не уточнив, з ким саме відбудеться обмін цього разу – із самою Росією чи з контрольованими нею бойовиками на Донбасі. Так само невідомо, чи потраплять до нового списку кримські татари, яких безпідставно звинувачують у тероризмі і утримують у російських застінках та в окупованому Криму. Нині таких більше сотні людей. Зазначу, що після повернення з полону 76 українців в рамках другого обміну у Меджлісі заявили, що ні президент, ні представники його офісу не зверталися до них за списком незаконно ув'язнених кримських татар. Окрім майбутнього обміну, з Ангелою Меркель президент Зеленський обговорив ситуацію на Донбасі. Зокрема, розповів, що попри домовленість про повне припинення вогню під час нормандського саміту у Парижі, бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових. Ми занепокоєні невиконанням домовленостей щодо забезпечення реального режиму повної тиші на Донбасі. На наступних консультаціях тристоронньої контактної групи в Мінську 16 січня українська сторона активно працюватиме над просуванням додаткових заходів для повного та всеосяжного припинення вогню. Українська сторона вже визначила перелік 3 додаткових ділянок розведення сил і засобів.